Сьогодні пусті коридори та кабінети. Цьогоріч для учнів День знань минув Zoom. Про актуальні новини з життя школи номер 18 розповідає її директорка Ніна Колечко. На сьогоднішній день у нас в школі, на жаль, залишилось всього-навсього 608 учнів. З них 138 дітей знаходяться в місті Миколаєві. За кордон виїхало у нас 296 дітей. Ми набрали два класи перших, досить великих, по 31 особі. У нас шестеро дітей – це внутрішньопереміщені особи. Двоє дітей, які теж прислали мені заяви, усі потрібні документи, які сьогодні, на жаль, знаходяться у нас на окупованих територіях. Ніна Колечко говорить, сьогодні до Дня знань організували онлайн-свято. Захід тривав майже 2 години. Перша – це загальний такий захід, який ми записали на протязі останнього тижня. Другий урок – це був урок, який присвячений нашим захисникам, нашій Україні. І крім того, це ще був урок з безпеки життєдіяльності. Вже з завтрашнього дня, спочатку з 9:30, ми починаємо працювати за розкладом. Ніна Колечко каже, в основному уроки будуть проводитися парами. 80 хвилин поділені навпіл перервою на 5 хвилин. В процесі багато часу буде відведено на безпосереднє спілкування з дітьми та інтерактив. Водночас директорка 6-ї гімназії Інна Бродянська розповідає, в їхній школі також був проведений онлайн-захід. Ми підготували для наших учнів, для батьків, приготували привітання в онлайн-форматі. Цікавий видався репортаж. А ще наша школа 1 вересня 1972 року розпочала своє таке справжнє життя. Тобто у нас в цьому році ювілей. На сьогоднішній день у нас 593 учня. Про організацію навчання в області розповіла очільниця Департаменту освіти і науки Алла Веліховська. Віртуальний дзвоник пролунав для близько 111 тисяч здобувачів освіти, які цього року продовжуватимуть або розпочинатимуть навчання в закладах освіти Миколаївської області. Ми розпочинаємо своє навчання за такими формами, як офлайн, тобто це там, де діти будуть ходити до школи, це всього лише 5 шкіл у нас, 34 – це змішане навчання, решта у нас буде навчатися дистанційно. Для дітей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, а це 1103 дитини, для них існує така форма навчання, як екстернат або сімейна форма навчання. По деокупації тих населених пунктів, де діти мешкають, для них буде встановлений дуже такий швидкий режим, для того, щоб вони могли опанувати і весь матеріал, який в цей час пройшли їх однолітки. На сьогодні на окупованій території у нас знаходиться 55 закладів. В університетах та професійно-технічних училищах навчання буде відбуватися в змішаній формі, за якою практичні навички здобуватимуть на базі інших закладів в більш безпечних районах або областях. Всі освітяни сподіваються, що новий навчальний рік 2023-2024 уже зустрінуть разом з перемогою. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.